Метро без жетонів. Київська підземка вже активно вилучає їх з обігу. Адміністрація радить переходити на безконтактні картки, бо жетон, мовляв, своє віджив. Коли його не стане зовсім і чи готові пасажири відмовитися від звичних пластикових кружляшків, розкаже Оксана Іваницька. Такі вже звичні жетони київського метро мають відійти у минуле. Замінять їх безконтактні картки, якось, наприклад, ось ця картка метро. Біля кас метрополітену отакі повідомлення. Пасажирів просять переходити на безконтактний спосіб оплати, бо жетони виводять з обігу. Зараз їх видають не більше двох за раз. Ті, хто їх іще купує, стоячи в черзі, зізнаються, до жетонів звикли. Однак нічого не мають проти карток. Загалом це дуже класно, я вважаю. Це дуже зручно і дешевше набагато. Ну я все-таки, ви знаєте, більше пользуюся жетончиками. Ну, як вам сказати, привично і удобно. Жетони вже віджили своє, каже радниця директора київського метро. Окрім того, вони часто губляться – до 100 тисяч жетонів на місяць. В адміністрації підземки додають, картка вигідніша. Якщо, наприклад, ви купуєте одразу 50 поїздок, то виходить дешевше – 3,50 за одну. Беріть жетони на кулони. І як показали Євробачення, туристи, які приїжджали, купували жетони на сувеніри. Вони так і казали: «Вау, у вас це досі працює». Немає взагалі ніякого сенсу стояти в черзі, якщо ти можеш в будь-який момент. Ти когось чекаєш, підійшов, перевірив, скільки в тебе поїздок, поповнив. Пройти в столичне метро можна за п'ятьма видами безконтактних карток. Це сама картка метро вартістю 12 гривень, проїзні різних видів, картка киянина, студентський квиток та безконтактні банківські, такі як MasterCard і Visa. Щоправда, зараз турнікет для безконтактних банківських карток лише один на станцію. Планують встановити більше. Денис проходить у метро за студентським нового зразка. Він тепер також діє як картка, на яку можна купити поїздки. Зручніше, ніж жетончики кидати. А у Володимира Мефодійовича картка киянина. Поїздки в метро безкоштовні. Каже, безконтактна оплата – це зручно. Я дуже рідко цю штуку користуюся. Але хай те роблять, хай це, але от щось хай роблять. Першим в Україні від жетонів відмовився харківський метрополітен іще 5 років тому. Тепер там використовують безконтактні картки, а для разових поїздок – талони. Тож єдиним містом, де ще лишаться жетони, буде Дніпро. У Києві ж перехідний період. В адміністрації підземки кажуть, жетони вилучають поступово. Але конкретної дати, коли їх не стане зовсім, не визначали. Найраніше – за місяць, найпізніше – за півроку. Для разової поїздки думають продавати талони, як зараз у Харкові. Оксана Іваницька, Юрій Анісімов. Новини на Першому.